Усю дорогу від Києва до Чорнобиля ми переймалися неспокоєм. Чи вистачить великодніх дарунків усім Маріям, Василям, Настям? Список імен і прізвищ, напевно, був безкінечним, судячи з кількості пасок, крашанок хлібин, пакунків з цукерками і всякої всячини, що мало неодмінно дійти до адресатів. Двайливо розкладене по кошиках і коробках, усе ніби чекало на ритуал дарування з магічним «Христос воскресе, воістину воскресе». Так ніби з натяком, чи навіть вірою воскресіння із цього поліського краю, розіп'ятого невідомо за які гріхи. Я коли вперше приїхала в ЗУМ, я приїхала після якогось засідання у спілці письменників, я була хвора, от безглуздя того, що я почула і побачила. Чоловік каже, ти їдеш в зону, ти ж зовсім змучена. Куди ти їдеш? Приїжджаю я через кілька днів, здорова, загартована і загоріла. Він каже, ти де була? Я кажу, в зоні. А чого ти така спокійна приїхала? Я кажу, бо я бачила таку трагедію, проти якої оці всі київські жабомиші драківки нічого не варті. Тут не треба ніякої пози, ніякої там позиції. Просто це треба розуміти. Треба любити Україну. Кожен має любити свою батьківщину. Чи вона процвітає, чи родить хліб, чи вона хвора і вмирає. Треба любити, хіба ні? А якщо її не любиш, то ти як якийсь канібал. Ну як я буду? От я знаю, що є отакі села, а мене дивують люди, які далі своєї дачі не бачать нічого. А що буде далі? Не дай Бог ще що-небудь вибухне. Ну це ж закрили Чорнобильську атому. Фахівцями не дорожать. Фахівці роз'їдуться. В Росію, в Ірак, де, куди запросять. Добудують атомну Хмельницьку і Рівненську. А не буде аж таких фахівців. А воно бабахне. Куди бігти будуть люди? Я, знаєте, я тут бачу модель якогось майбутнього України на той випадок, коли її вже і вогні окрадено не можна буде збудити, бо її вже тут не збудеш. Тутешній світ, ця космічна поганська колиска, басейн Прип'яті та Десни, з югорійською чистотою коренів, за словами письменника Юрія Андруховича, це чорнобильський вибір України, доведений до повної зупинки час. Ця повзуча комуністична вічність не любить високого штилю атрибутику, що довго експлуатувалась після 26 квітня 86 року минулого століття. Можливо, тому свого часу в мене не виникало бажання кинути геть усе і за прикладом багатьох їхати сюди, в зону. І не страх за власне життя чи здоров'я були тому причиною. Будь-який колективний порух, замішаний ще на радянському ентузіазмові, ставав на перешкоді. Схилімо голови перед тими першими, сміливими, часом безрозсудними. Скільки їх передчасно пішло з життя? Сплеск героїзму і самозречення одних з часом трансформувався в кон'юнктурне поєднання правдивої трагедії і холодного розрахунку, де на цьому можна було робити капітал. Сюди, як до Клондайку, їхали чисті, відчайдушні романтики та авантюристи різних гатунків. Покласти свою голову на плаху, а чи то зробити бізнес і круто заробити. Що кому написано на карті життя? От ми заїдемо у Старосілля, Кривогору. Там ви побачите архаїку полісся. У Ладижичах ми знайдемо одного чоловіка, він сам знайдеться, який хоче, щоб врятували народ Поліщуків. Він каже, ми українці, але ми Поліщуки, каже він. І каже, не допустіть, щоб пропав цей народ. От у них така нація, Поліщуки. Ну, а можна, щоб загинули, ну, я знаю, гуцули, покутяни. Якась страшно красива війська України. От. І що ж кажуть, що це, коли співають українці, ще не вмерла Україна, гімн державний. А тут же вона вмерла. Я кажу, поїдьте туди, де вона вмерла. От. Бо як вона померла, це, знаєте, як мати. Ще мати дуже тяжко хвора, то що вона менше мати нам. Вона ж нам все одно мати.
Навіть більше тоді боїшся за неї. А тут, тут страшно хвора Україна. Час від часу впродовж нашої поїздки ловив себе на відчутті, від якого ставало моторошно. Якась байдужість, черствість вселялися в серце. Усупереч мозку, який фіксував майже критичну масу від осягнення масштабу катастрофи, що продовжується і на наших очах, і водночас якогось внутрішнього відторгнення всього побаченого. Змертвілі поселення часом видавалися голівудського розмаху декорацією, за якою ховався реальний живий світ. Безкінечно стелиться шлях під колесами, як інтрига в драмі. Що там за рогом? Лавра? Версаль? Чи піраміда Хеопса? Богиня Полісся в особі Ліни Костенко веде нас у цей реально-нереальний світ, де парадоксальним чином живе схоже на мертве. А мертве? Не знаю, чому знову виникають аналогії з давньоєгипетською міфологією. Ритуальна подорож із безліччю випробувань до царя потойбічного світу за таємничими сімома ворітьми, на яких тільки назване ім'я вартового порогу може бути перепусткою. Оце вам доля цих сіл. Тут іще якось дуже довго вмирають села. Це 16 років проминуло з часу катастрофи. А вони ще жевріють, вони ще живі тут, душі в цих селах. А на Овруччині оце так виселили село, переїхало в зоні безумовного відселення. Наступного року воно хряснуло, воно впало. Таке страшне враження, просто моментально винесли. А тут батько ще хоче жити. Говорять, вона там лежить, її больна сестра. Говорить, товар пасе на болоті. Товар пасе на болоті. Ну, баба Ганна, товар пасе на болоті. Ти мене знайдеш. Найдемо. Скоро, говорить, буде Ігнатія. Не знайдемо ми її, бо це на болоті, бо це товар пасе. А що в неї тут? А, товар? Вона, да. Худобу? Худоба, так. Худоба. Корова, корова. А ви думаєте... Товар пасе, як-то, да. А ви думаєте, товариші звідки? Гнали товари, і товариш, поняв. Це ж тюркське, я думаю. Товар, товар. Це у нас називається товар, тільки коли більше, ясно, корів, а коли... Нічого. Та, може бути, це і сільське стадо, виходить. Може, може, може через... всіх. Да, може, всіх. Цікаво. Сьогодні. Це яка з них? Не та, що дуже співає? Такі. Вона дуже... Петя, вона така епатажна. Да, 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 вона, це, коли побачить камеру, вона моментально починає співати буквально суроміцьки. От, хлопці провалюються, а вона да, співає. Да, точно, точно, да? Це вона, да, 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 баба Ганна. Я боялася, що тут ми застрянемо надовго, бо тут дуже гостинні люди. Радісні там такі люди. От, і якщо вже це село зовсім вимирає, то я вже не знаю, як протримаю. Це інше село. Тут якась була сім'я, в якої було кілька дітей, і Наталочка була 16-літня, вона так, як у старовинних українських п'єсах, пішла з кромислом, Наталочка воду брала, знаєте, от. І так сумно було, Наталочка живе вже майже в мертвому селі, одягнуте все імпортне, бо все якась гуманітарка приходить, от. Депутати не цікавляться цим проблемам, а які-небудь японці чи англійці вскочать і поможуть, німці, французи. Мені дуже сумно завжди, я питаю в таких далеких мертвих селах, кажу, ну хтось вами опікується, хтось цікавиться вашим життям. Вони кажуть, о, як японці були, у них допомога і увага асоціюється з японцями, які теж пережили свою Хіросіму. Я думаю, що оце відрубаність вже від свого роду, оце їхня найбільша приреченість. Вони дуже відчувають руїну. Один дядько мені казав, отакого так руки поставив, каже, ну каже, причому це
я, щоб якось його втішити, кажу, ну дивіться, пташки ж до вас прилітають, а пташки десь на дротах не посідали. А він отак каже, ну що ж, каже, так птиці і люди, вони ж умирають не зразу, ну так наче летить. Каже, що ж, на землі не дозволяють працювати, в лісі теж, бо звідти радіація. І між небом і землею люди, це вже, розумієте, зовсім інший вимір. Воістину воскрес! Воістину воскрес! Як ви тут? Потихеньку. Полю в церкві. Служив в церкві у Чорнобилі. Ага. Там так гарно служилося, людей було багато, Пасхи святили. Я тут і народилася, тільки на сильний пожар. Моя хата там стояла, на той сильний пожар був, у них моє все погоріло, все погоріло. Я отако була на полі, отако я сталася, все погоріло. А так я побула у сина в Макаровському районі півтора года, бо я так опеклася була. Ноги попеклися, руки мені попеклися. Так я там у Макарові лежала 6 неділь. А потім дійшла. Да приїхала, це вже не моя хата, це вже мого племянника, бо моє все погоріло. І це вже приїхала у племянника у хату, да тут і розжилася. А скільки зараз людей в Опатичах? 25 душ. Всього? А да. Було ж колись 80? Ага, колись. Ми переїхали б 600. Це померло, це виїхало. І так поменшило, і поменшило, і поменшило. А ота жінка, що її прізвище Франко, як вона? Вона виїхала. Виїхала, і з сином виїхала. Син вдома тут. А син тут залишився? Так. Да. А він не женився, ні? Ні. От біда, що живе тут, молодий же хлопець. А як її здоров'я, як вона себе почуває? Нічого. Вони щось там ноги набрякали, ні? Ноги набрякає та горілку п'є. То вже біда. Це у жінки прізвище Франко, і вона не хотіла його міняти. Да. Це жаль, що в нас нема чогось багато. Вам. А то ще з чаю поп'ють. Спасибо. Спасибо. Щоб ожило ваше село. Дай Боже. Дай вірите, спасибо. Надієтесь, що воно живе? Бог знає. Бог це знає. На Бога надіюся. Ну і будемо надіятися на Бога. Спасибі вам, на все добре сіба. Так живо, так живо. Спасибо. Спасибі вам. Коло вогнене мавка до мене йде, коло мене стає душу він дає. І от, будь ласка, це вона нас поцілувала. Ми її привітали з Великодня. От вам Чорнобильський Великий. Поки що не можу вам показати веселішого Великодня. Так у мене такий вірш десь в кінці 60-х років. І там був такий рядок. Зарівняний цвинтар «Моя земля». Я подумала, Ріно, що ти написала? А буває ж пишеш таке, що воно саме пишеться, а ти потім контролюєш і не можеш змінити. Ріно, невже вся земля українська, зарівняний цвинтар? А моя інтуїція каже мені, що вся, що зарівняний цвинтар. Це ще було задовго до того, як Биківнянський ліс виступали, як ті всі місця поховань, знаєте, це було задовго. І задовго до Чорнобиля. Знаєте, весь час якесь страшне відчуття. Зарівняний цвинтар, моя земля. Боже, директор видавництва на вуха став. І мені цей вірш так його ніколи не надрукували, я страшно образилась, бо я ж правду написала. От цю криничку, вона, бачите, вона була покрита поліетиленом. Ні, якоюсь клійоною словом. Коли я вперше прийшла, це 10 років сюди, вона була вся закрита. Тобто господар сподівався сюди вернутися, і він хотів, щоб криниця його збереглася. Господар був хороший, там у нього він рибалка був такий. І він надіявся, бачите, але зараз вже надії немає ніякої. Казала мені одна жінка, вона вчений, хороший вчений. Каже, чому ви переживаєте? Це ж не вся Україна, а вже тільки села.
Люди не розуміють, що коли гине такий шматок України, це модель на майбутнє. Що може бути не тільки з Україною, а з кожною країною, якщо випустити, такого атомного джина. Якщо не мати концепції, а що робити часом, якась трагедія станеться. Набудувати набудували. А як вийти з цього? От я йду зараз і думаю, яка концепція є зони? От так воно все й буде? Може, якби з самого початку, смотрите, що розмовляли, якби з самого початку кинути було все на те, щоб врятувати все, що можна. Упродовж нашої поїздки намагався не втручатися в драматургію того, що відбувалося. Ані зайвого питання чи емоції. Емоції взагалі здавалися тут недоречними. Ніби ти серед чужих людей, у чужій країні, не знаючи ані її побуту, культури, мови. Тільки вона, Аліна Васильівна, не відчуває себе тут чужою. І ми усвідомлюємо, поки вона тут, це все не зникне, як міраж. Час від часу замислювався. Зникають вони, ці невідомі мені Поліщуки, в контексті світових катастроф, що змивають з лиця землі міста і села. Сьогодні, вчора, позавчора. Десь і колись море поховало Атлантиду, засипало попелом Помпею. І хіба в цій вселенській драмі наша трагедія найбільша? І чи наша біда найболючіша? Що ж я вам тепер і скажу, як живе? Ми, ви бачите, самі живемо, самі так гаруємо, робимо. Але і спасибо Богу, що повернулося, бо людей наших вимерло повно. І я була б там дуже склалася. Вимерло там, де їх переселили? Так, де переселили. У Сукачах була, перезимувала, а тоді додому вернулася, додому очуняла. А була б уже умерла б. От і є, переселення. Хіба ж ці годи вже переселення? Це ж у молодості. Або це, щоб я там, примерно, із малкою до станку росла і жила. А ми ж тут і зросли. І як же його кинуть? Да це так, один на кладбище, треба приїжджати бігом, біжати по своїх хатах. Так чого вже б'єкти? Вже нема чого б'єкти, нема чого глядіти. Уже воно все обсунулося, обсипалося. Воно все роз'їхалось. Уже нема хазяйну, нема вже у хаті нічого. А все одно ж воно б'єдне, бежить, як у цього, де птиця. Воно ж летить на своє кубло. Да, тут яка баба жила то на краї, отам на краї. І там буслина там на стовбу. А з його бабі не матері, а, наверное, птиця знає, що є люди. Так вони б'єдні прилітають на стовбу проти хати, становиться, бачить, що ми по двору ходимо, і воно стоїть, хто знає скільки. Так оце і ми, як ти є буслі. Напевно, ніде у світі так не сміються і не плачуть солов'ї, як тут. І запах весни якийсь особливий, без домішок цивілізації. Так, може, пахла Глиця, коли Поліщуки обирали собі ці землі. Давно це було, ще до першохристиян. Віру в Христа несли сюди вогнем і мечем, відвойовуючи по клаптику землі й душі тих, хто жив тут у гармонії з єдиним правдивим для них Богом – природою. І цієї віри довго не зрікалися Поліщуки ціною власного життя. І смерть дивом дивним ставала продовженням життя, бо смерть за віру гартувала їх, бо вони ставали не окремою родиною, поселенням, ставали ж бо спільнотою, Поліщуками. І хоч із часом виростали на цих землях дерев'яні церкви і храми, ще й досі по лісах і цвинтарях непомітно для прибульців, як обереги від наврочень, з'являлися їхні тотеми – Поліщуківські. Поліщуки зникають, тотеми лишаються. Може, минуть століття, і їхні нащадки, розкидані по світах, ніби підкоряючись зову предків, повертатимуться на землі прадідів. Та хіба можна їх назвати Поліщуками? Чи здатне їхнє сім'я зберегти свою ідентичність у блуканнях по чужих землях, серед чужих племен народів? Я дав хлібину голодному, води спраглому, одежину голому,
і дах над головою бездомному. Я допоміг перетнути ріку тому, хто не мав човна, і поховав того, хто не мав дітей, сказав один східний мудрець. Господи, хто ж хоронитиме тих, хто ще має дітей? Того останнього чи останню з роду племені Поліщуків, які так і не зреклися цієї своєї землі. Родинка, о сонечко, ох, зайчик золотий. Три неділі були без хліба. Три неділі снігу отакого. Я кажу на діда, я пойду. А вона каже, не я пойду, я кажу, я пойду. Так що я дійшла, це так ото до того стовпа, а що снігу, покатилася, впала, встати не можна. Встати не можна, не я. Качала, думаю, хоч би вона глядав, допомог мені, вилезти. Ні, все одно так і розхиталася, патель упалася. Ну що ти будеш робити? Як у мене була одна донька, умерла, так? А несенька дрода, так? А я сталася, як беліна в полі, як ото не в діда нема нікого, не в мене нема нікого. Та як ото залінка, де баделінка в полі, так я одна. Ну, то куди ж я прихилюся? Одна внука є, яка в Броварах, там, однучка одна. А в дочки було двоє, так 23 роки дочка умерла. Чого це що? Унука вже моя, ну вона больна була. Умерла. А вона донька умерла, сталася я. Ну, от куди я піду? А внуки хазяїн покинув. От тобі як хочете. Я вам пойду до рибки сухої принесу. Ні, не турбуйтеся. Линочка, чи тихо, пойду до принесу вам. Та ні, хай буде вам. Христос воскрес. Воістину воскрес. Що ж я вам? Я пойду рибки. Ні, не думайте. Берите. Христос воскрес. Та ну, Господи Боже, Христос воскрес. Я вас гощу. Ні. Я банку вам грибов закритих дам. Баночку. Так, є у мене, є сонце. А тоді так, а погляньте трошки, я одбежу, да візьму вам тих ляшчиків сухих із печі. Ну, не треба. Погляйте. Ви ж мені побачите, о, ай-яй-яй. Нелійка, я тобі водички дам. Ні. Я так не гуляю з вами. Ні. Багато. Ху! Одненьку. Ні. Ну нате ж, я ж вас умоляю, доченьки, ну нате. Давайте гриби. І гриби, нате гриби. Доброго дня. Воїсти вас. Я забув. Ви бачили, скільки нам подарунків зробили. Ну, а ви ж, га, побачите. А ви подарунки то? Хай вас Матір Божа сохраняє. Спасибо, що приїхали. Хай Господь побачили. І Матір Божа вас крепить. А великі годи житті. А мені коли б уже здохти, бо нема такого головки притулити. Я знаю, бо це кажуть гріх. Гріх. Але ж як подумаю, би хоча шедне було. А то ж, мені 18 років було, так я вже вдова була. Це в мене другий з фронту не прийшов. Ровенська область, я з донькою покойненькою їздила із зятям. Ровенська область, а Червоноармійський район, а село Дружба. Там був похований. Мені 18 років було, я була вже вдова. І донька маленька на руках осталася, маленька. Це така моя життя склалася. А тепер, яка є в ті воєнні годи її росли, яка її садувала, яка її гадавала, тепер я сталася такою. Що ти будеш? А нічого. Ей, тепер вже ніхто нічого не чіпає і не каже. Ну я ж, це ж до хверма коли нас, так? 22 роки проробила на хвермі. Ну, що я заробила? Та це ще ж додавили 72 рублі пенсії. І дід так. А дід худобу гадавав у хвермі, їздовим був, на конях робив, сила свозив, комбікорм возив, теж так само. Ай, клопот, як небудь. День змінювався на ніч, а кошики з пасхальними дарунками порожнішими не ставали. «Буде день завтрашній», – заспокоював голос. І, підкоряючись йому, ми засинали з вірою в завтра.
Другий день розпочався також із несамовитого солов'їного співу і дитячої забавки. Перетинаючи кордон особливого радіаційного забруднення, треба пройти ритуал із перевдяганням. Забавка, як виявилося пізніше, не така вже й невинна, як і все інше, що приніс день другий. Тривога і страх народжувалися не від репіння заржавілих залізних шлагбаумів, які з невідвертою ритмічністю пропускали нас у глиб, ближче до монстра. Лякав не сам вигляд атомної станції, яка навіть видавалася мирною і безжурною, і не панічний лемент дозиметра, який зашкалював. Страх з'явився раніше, біля цього напису «Лов риби заборонено». З цього мосту над цією водоймою трьох-чотирьохметрові мутанти-соми ліниво хапали шматки хліба, які ми кидали. І тут, напевно, вперше з'явилося відчуття іншого потойбічного світу, загубленого в часі і просторі. Ці лохнецькі чудовиська не ховалися від людей. І в цьому задзеркаллі важко було з'ясувати, чи то ми розглядаємо їх, чи вони дивляться на нас. Без будь-якого інтересу. Ніби саме 26 квітня 1986 року глянуло на нас. Ось вона, смерть. Зцілення хворого після довгої недуги, спочинок під вітрилами під час бризу. Нині смерть постає переді мною, і наче краєвид із вікна домівки, що відкривається перед тим, хто довгий час був ув'язненим. Писав ще в 1790 році до Різдва Христового давньоєгипетський поет, вітаючи звільнення душі від тіла. У цьому останньому путі людська душа зупиняється на кордоні світів, на березі пекельної ріки. Її береги і самі води аж кишать страхітливими істотами. Ці монстри весь час з'являються із-під землі та води. А навколо плач, стогін блукаючих тіней. Справжній апокаліпсис. Строкатим калейдоскопом все це пронеслося подумки тут, біля останнього поховання вже 20-го століття найжахливішого з фараонів із невідомої династії Полинових. Та чи можна ствердно казати «поховання», коли ти й досі відчуваєш на собі його погляд? І цей погляд уже не відпускав нас до кінця нашої подорожі пекельною рікою 20-го століття. Зізнатися, це гіпнотичне відчуття не залишало ще довго потому, ніби ти відкрив щось таке, що тобі не треба було знати. То що воно таке? Пробуджена совість? Напад шизофренії? Ще й досі немає відповіді. Можливо, тому так довго не наважувався монтувати відзнятий тоді на Великдень 2002 року матеріал. Бо далі, за хронологією, було сходження на 16-й поверх найвищого будинку у Прип'яті по вулиці, зауважте, Героїв Сталінграду 1/14. Але ці кадри вирішив залишити на фінал. Можливо, хтось і зрозуміє, чому. Пішов я у армію 26 апреля во время взрыва, а батьки вислали 4 мая. І вони не знали, де я не знав, де вони. А потім так знайшовся. Приїжджав та неділю до мене. Кожен год на грибки приїжджає. Я заходжу так, по роботі виходить, так заїжджаю. Скільки сім'ї чоловік було? Четверо. Дві сестри і брат. Ну, двойнята вони. Були, він помер. Просто молодці. Батьки теж нема, помирали. Так. Про смерть тут кажуть без пафосу і надриву. Вона тут звична гостя, чи точніше господиня. І особливо це усвідомлюєш, приступаючи поріг ось цього дому, колишньої родильні. Хто вони ті, що вперше побачили світ тут? Яка їх доля? Які ненаписані романи людського життя розкидані на підлозі? Хто про них згадає? Хто викладе в словах персональну чи колективну трагедію кожного і всіх, хто колись народився тут і вже ніколи не народиться? І не понесе своє дитя в церкву, що стояла через дорогу. Так і видно, що тут була церква. Церква старовинна. Вважається, що їй 300 років.
Її страшно любили всі люди, і наша експедиція, всі любили цю церкву. Ми приїздили до цієї церкви, був дощ, і щось нам підказало, що треба її заміряти, креслення зробити. І наш архітектор обнімав ту церкву, йому допомагали, обмірювали ту церкву, зробили креслення. Я зайшла в ту церкву, тут була дуже висока радіація, але в церкві було 150 мікрорентгенів, а тут було між від 2000 до 5000, велика радіація. В церкві я була в респіраторі, і мені хотілося її описати зсередини. І я, що бачила, я все собі писала на магнітофон. І в мене є цей запис, церкви вже немає. І от така, знаєте, віртуальна церква, записана зсередини, крізь респіратор, я хрипіла буквально. Але я її описала зсередини, що де було. Дуже я любила цю церкву, на дзвіниці піднімалась. От. І я зрозуміла, що церква може згоріти, бо вона була дерев'яна, сосновий брус, на якому смола була. Я вам признаюся, я подзвонила тоді до одного депутата, та ще й свого доброго знайомого. Кажу, поїдьмо зі мною, вона ж пропаде, вона згорить. А він мені каже, нема коли, у мене, каже, конституційний процес. Я кажу, обійдеться без вас конституційний процес. А такий то хай поїде, теж депутат. Каже, ні, у нього теж конституційний процес. Я кажу, ну в якийсь вільний день. А він каже, з того часу, як я депутат, у мене вільної суботи немає. А я кажу, у мене з того часу, як я народилася, у мене вільного життя немає. Я зрозуміла, що нема з ким розмовляти. І буквально через кілька днів дзвонять мені, з Чорнобиля церква горить. От бачите, навіть дерева погоріли. А вже наступного разу я приїхала, я побачила, що хтось повісив рушничок цей з людей. Бачите, він був свіжий, білесенький, вишиваний рушничок. Зараз гноті висить. Я зупинилася там, як я пам'ятаю, де був поріг, як стала на порозі. Церкви, якої немає. У мене був якийсь ступор. Я стояла на порозі церкви, якої нема. Зовні дівка, очі відьми, біль дарує, кохання танцює, птахи на варті, запалені чакри. Чи варто він датися чарам? Спалили міст яничари. У місто не вернуся, на місто блищить ваби. Святкували з жінкою, з дітьми, вас сусід, і це сусід. І добре, непогано. Ну, говорять, що з дітьми тут знаходитися не можна. Я сам ліквідатор по Чорнобилю. От, 4 роки зробив на Чорнобилі. От, 4 роки, в общем. На лодці, з жінкою приїхав. Ну так, в Тернополі оставив хату. Я б тут і жив, тому що я родився тут, хотів би померти. От, тут воздух чистий. Ну, звісно, радіація є. Добре здоров'я, як живете? Помаленьку, як вас? Я вас познала. І я вас познала. Ми вас і шукаємо, кажу, тут гарні люди живуть. Да. А що це таке на загребі, що людей тепер не стало? Нема. Нема, повиїжджали. Це на ваших очах ви бачите в процесі, як вмирає село, як воно вже вмерло. Отут, слухайте, ще за моєю пам'яті вони всі тут були. І ще отут вони всі були, їх було багато. Страшно добрі, страшно приязні. І, знаєте, з ними спілкуватися, це було просто надзвичайно гарно. Під кладовищем жила старюсінька, отакенька жінка. Таким зворушливим голосом. Я кажу, ви не боїтеся, що тут близько кладовища ви одна? Вона каже, ні, тут уже люди. І вони якось, вони до нас звикли, вони дуже привітно нас зустрічали і співали. Оце, ота пісня мені так душистий, як умру ж я, мій синочок, ти ж мене похороні. У них такий специфічний діалект. Розумієте? І вони були такі, ніби як трошки божественні пісні.
трошки біблійні, бо це може Марія до Ісуса зверталася, а може вони до тих синочків зверталися. Одну з них забрав син, але невістка побила. Вона вернулася сюди. От. Вона виходила на дорогу, вона... Я не знаю, ці люди, одних не можна було відвести очей. Знаєте? І мені зараз, що якщо немає загреблі, немає цих людей на загреблі, все, все. Я більше сюди вже не зможу приїхати. Ніхто не забив, ніщо не забито. Я боюся, що все забуто і всі забуть. От мені люди тут розповідали, що тут, що вони своїми руками ховали цих убитих солдат у війні. І це якраз ті бабуні, що на загреблі там сиділи завжди. Тепер їх немає, і загреблі немає. Уявляєте? І немає пам'яті про цих хлопців. Бо знаєте, тут оця жила одна жінка, сирота, її так звали в селі Сирота. У неї батько загинув. Його прізвище тут було написано. Уявляєте собі? І та жінка, вона вже була така немолода, старесенька собі, така самотня. А я тут тільки 9 травня, вона підходить сюди і все обтирає, обтирає. І все чистить, щоб всі прізвища було видно, бо там прізвище її батька записано. Ну, а тепер її вже тут немає. От. Скоро то все вицвіте. Що з цим робити? Не звертати уваги. Час прагматичний. Нікому нічого не потрібно. Все, всіх забудуть. Добрий день. Добре здоров'я. Я приїхала до вас. Це своя людина. А хто ж так, Ірасечко? Я їх уже знаю трошки. Я ж до вас по гриби збиралася приїхати. Це ходила по грибці, да впала, да поломала ножку, погода лежала у гіпсу. А це треба, щоб я на городі, да приходжу з города. А то це я... моя хата відкрита, я ж її закривала. А два, я дивлюся, о Боже мій, прибой лежить із замком на порозі. Хтось же в хаті є, або вже й був, так сама себе думаю. Да це відкриваю хату. А вони два такі є мужчини, коло тумбочки пораються вже. А я увійшла в хату, вони стоять, так один, я й не вспила, як він поза мною дав двері, а другий мене плутом. Це то, та і сумкою втік, а те... Ну це якісь такі чужі, ви їх ніколи не бачили. Звідки? Одного зловили. Зловили, так? Зловили. Як будто кажуть, що вони... обобрали магазин. Я думаю, вже мене вбили, вбили і замкнули ще. Так я вилезла у вікенце, спустилася. Да ще цей був же сусід дома, я до його прибігла, він лежить на кроваті, спить. Я його потармусила, кажу, Миша, уставай, кажу, голубець, у мене кавбанда була в хаті, і мене чисто побила. Уставай, кажу, на його... Да кажу, бежи хученько, подзвоню міліцею, кажу, бо мене банда, кажу, геть побіла. Правда, він схватився і пішов. Я ще й не пришкандибала додому, а вже й міліцея одого. Навмисно сюди прийшла, може, матір'ю хотіла стати, та ні, цьому не бувати. Ні, цьому не бувати, мила, вмієш ти прощати, немовлята. Наша подорож добігала кінця, і ставало очевидним, що пасхальні гостинці так і не знайдуть адресатів. Бо тут уже зникло поняття адреси, і тишки на будинках, де ніхто не живе, теж частина тої фантасмагорії, яка має назву 26 квітня 1986 року. Піднімаючи сходами висотного будинку, спадало на думку, що колись цими сходами бігали діти, а в квартирах відбувалися такі звичні драми і комедії. Жили люди, як ведеться, мріяли про щастя.
Про це місто як символ майбутнього писали поезії, знімали романтичні фільми. Тут було життя. Часом сюди, в Чорнобильську зону, прокладуть туристичні маршрути. З'являться галасливі туристи з камерами, фотоапаратами, апаратурою звукозапису. Адже тут солов'ї співають, як ніде в цілому світі. Ви чуєте?